Українська команда Sixt Ukraine та телеканалу 2+2 припиняє гонку на ралі-рейді «Шовковий шлях 2012» через складні технічні проблеми з автомобілем. Роковим для наших гонщиків став другий спецвідрізок перегонів. З самого початку спецділянки наш екіпаж змушений був зупинитись через перегрітий двигун. Причому, розповідає лідер Sixt Ukraine Вадим Нестерчук, проблеми з температурою почалися ще наприкінці попереднього дня змагань. Всі думали, що до цього призвів повітряний короб в системі охолодження. Втім, все виявилось набагато складніше. Ми тільки стартували, буквально перші 10 кілометрів. И машина сразу начала греться, мы остановились, подумали, что опять же перекачанные колеса, что машине тяжело. Спустили колеса, подождали, тронулись, поехали дальше, но машина уже отключила просто электронику. Машину остановили и оказалось, что хотя в бачке охлаждающая жидкость есть, но в системе воды уже не было. Поэтому мы там залили порядка 10 литров воды, там пар такой, ну, не смогли снять, забыли мы о своих камерах, там пар валил просто столбом. И уже когда залили воду, ну, наверное, было поздно, хотя там 10 километров мы всего проехали, но уже полетел двигатель. Мы проехали буквально еще километры, и все уже застучало, но, к сожалению, остановились. А можливо, причина несправності, за словами Нестерчука, в кількох ударах передньою частиною автомобіля в піщані дюни. А на відміну від прототипів, тобто суперпродакшенів, наша Toyota – звичайна побутова автівка. Крім того, ще вона й важка і не така маневрова. Японська білявка просто нашпигована різними електронними приладами, які при будь-яких форс-мажорах можуть просто відключити двигун. До речі, цьогоріч таке уже траплялося на ралі-рейді в Арабських Еміратах. Але тоді водії і механіки змогли повернути машину на дистанцію. Цього разу в польових умовах машина ремонту не піддається, а змінювати авто чи двигун заборонено правилами змагань. Трішечки сумно, звичайно, адже наша команда на шовковому шляху претендувала на високі результати. Гонка хороша, да, сьогодні вже був тяжелий день, завтра буде ще тяжелее, якраз, ну, под гонка під наш профіль, то, що мені нравится, то, що нравится команді, когда ну так, немножко с усилиями нужно ехать. И у нас это получается. Ну, знаете, в этом году очень много гонок. И мы проехали и Дакар финишировали, и Абу-Даби, и Катар, и Италию. Поэтому, ну, какая-то гонка должна была пройти мимо кассы. Там, ну, к сожалению, это оказался шелковый путь. Як і передбачалося, друга спецділянка виявилася нефартовою не тільки для українського екіпажу. Ще один фаворит гонки, досвідчений лис пустелі Жан-Луї Шлесер, також припинив свої виступи. Автомобіль француза перекинувся кілька разів на трасі, і легендарного пілота вертольотом евакуювали до біваку. У нього пошкоджена рука, і тому він повертається додому на операцію. Не доїхали до фінішу й чимало інших екіпажів. Та й взагалі учасники вже встигли охрестити шовковий шлях 2012 найважчим за всі роки свого існування. А нагадаємо, це перше сходження з дистанції української команди на цьому ралі-рейді. До цього Sixt Ukraine тричі фінішував в категорії Т1, а в минулому році навіть з четвертим результатом в абсолюті. Втім, у Вадима Нестерчука та команди настрій все одно бойовий. Адже попереду чи не вирішальне в цьому році. Гонка – етап Кубку світу в Іспанії. Приедем в Киев, ребята разберут двигатель, посмотрят, для того, чтобы просто понимать на будущее, что может случиться. Ну а дальше уже концентрация на Испании, и уже все мысли, конечно же, о Кубке мира. Больше времени на то, чтобы подготовить автомобили. Я надеюсь, что ну, все-таки не зря этот опыт и эта гонка пройдет. Для нас не пройдет бесследно, все-таки мы учтем те нюансы, которые проявляются на этом автомобиле, и думаю, что в Испании мы сможем показать хороший результат. Етап Кубку світу «Баха Іспанія 2012» відбудеться з 20 по 23 липня. Уже зараз організатори заявили про рекордну кількість учасників. Приємно, що і команду Sixt Ukraine та першого пілота Вадима Нестерчука зарахували до групи найсильніших. Наша команда виступатиме в категорії Т2 на такій же Тойоті. За словами Нестерчука, результат іспанської бахи стане ключовим для ухвалення рішення щодо подальшої участі української команди в Кубці світу. Команда Sixt Ukraine та телеканалу 2+2 сподівається на активну підтримку українських вболівальників. Отже, вболіваємо за наших і рухаємось разом до перемоги.